Дар'я Фрич-Аучина – менеджер у сфері освіти та культури, громадський активіст, співзасновниця платформи MyArt, що займається культурними заходами у Миколаєві, а також співорганізаторка фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Art Week». Цікавиться урбаністикою, міським розвитком, а також захистом прав жінок. За її словами, обожнює Миколаїв, а її мрія, щоб Миколаїв став найбільш інноваційним містом України. Євген Гомонюк – менеджер з комунікації комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Обожнює фотографувати, лізти в гори, захоплюється дикою природою та екстремальними подорожами. Девіз – людина старішає лише тоді, коли втрачає здатність любити. Мріє про подорож в Ісландію. Отже, доброго ранку, приємно вас знову бачити тут зранку разом з нами. Доброго ранку. Вітаємо вас. Ми знову про кіно. І знову про кіно, друзі. Сьогодні мова піде про фестиваль американського кіно, який отримав найамериканську назву, яку можна було тільки уявити. Незалежність. Independence. Так, і отже, про кіно. Чому саме зараз, після нового українського сучасного кіно? Так, щойно відгримів, так можна сказати, відносно нещодавно закінчився фестиваль українського кіно. Тепер ви привезли американське кіно до Миколаєва. Ну, можу сказати, що фестиваль американського кіно ми планували привезти трохи раніше, але ми чекали свої черги, тому що нам сказали обов'язково Миколаїв, але після Львова. У Львові він вчора буквально завершився, і тобто зараз вже ми починаємо естафету. А хіба не можна було, наприклад, паралельно пускати ці покази фільмів, чи все ж таки ось тільки в черзі, скажімо так? Людський фактор. Фестиваль проходить за підтримкою посольства США в Україні, і відповідно представники посольства мають бути присутніми. Їх не так вже багато, щоб вони могли охопити одночасно всю територію України. Так, і насправді фестиваль цей більш такий сталий, він проходить вже 9-й рік. Саме американського кіно. І саме в Миколаєві? Ні, в Миколаєві він був лише 2 роки назад. Взагалі фестиваль має дуже багато складових, наприклад, дуже важливо, чому наголошує посольство на цьому, що частина фестивалю є не лише кіноперегляди, а є дискусії, у них є майстер-класи. І після, і до, і приїжджають режисери, і дуже часто говорять про свої фільми, як це було, тому що те, що ми показуємо, це документальне кіно, і це іноді навіть, можливо, більш цікаво для людей, як це відбувається, тобто сам не те, що сюжет, а от те, що показано в фільмі. І фестиваль, да, доволі довго вже йде кожного року в Україні. Тому і саме саме навесні. Взагалі офіційно він з 1 березня по 30 травня йде в різних містах України. Весна. Так. Якраз охопили цей проміжок часу. Наскільки я розумію, фільми будуть англійською, так? Але з субтитрами. Так, всі фільми мовою оригіналу, українські субтитри. Це, в принципі, стандарт для будь-якого документальних фільмів і докудейс так само. Тобто це така фішка фестивальних фільмів. Вони їх не перекладають, в принципі, тому що вони і подорожують ці фільми, і немає такого часу, аби приділити увагу на повноцінний дубляж цих фільмів. Це їх і вартість підвищує. І якщо вони не йдуть в прокаті, це фестивальне кіно, то і нема сенсу робити дубляж там, тому що дубляж – це або кінотеатри, або телебачення. Це ексклюзивні покази, тобто один раз, якщо пропустите, то вже не побачите Миколаєва. То все згаяли свій час. А чи можете ви назвати, які стрічки будуть показані і коли? Так, скільки взагалі відбудеться фільмів, скільки миколаївці зможуть побачити ось фільми у рамках цього фестивалю? Взагалі фестиваль складається, великий фестиваль, який планує посольство, з 2 частин, тобто художні фільми, які іноді, ну, деякі з них йдуть в кінотеатрах, навіть в Миколаєві я бачила, деякі фільми йдуть. Наша частина – це документальна, і ми показуємо лише 6 стрічок, їх там 9, здається, які взагалі входять у велику програму. Я не знаю, які там супер цікаві. Мені дуже подобається просто тематика ця. Про людей, про проблеми сучасні, які є у людей. Наприклад, фільм, який ми дивимося завтра. Завтра ми стартуємо. «Світ під твоїми ногами». Взагалі були 500 годин зйомок, які потім вклали в година 10 або година 20 фільми до завтра. Да, тут Женя казав, мені здається, що це нереально все ж таки. Я знаю, як це все важко робиться, дійсно. Да, монтажери, мабуть, були. Так.
3 роки знімали цей фільм. Ну і в принципі, чому фільм унікальний? Це розповідь про одного мешканця Нью-Йорка, який вирішив обійти всі вулиці свого міста. Це 13 тисяч кілометрів, там 8 тисяч миль, і це 3 роки зйомок. І це один повнометражний фільм, який був номінований на Оскар, отримав багато премій, там і Sundance, і ще багато інших таких фестивалів артхаусних. Взагалі ці всі фільми, вони призери або номіновані на Оскар в рамках програми документального кіно. Тобто обрані були не просто так? Ну, звичайно. І, тобто, до речі, мені цікаво, ви зазначили, що було 9 їх, але вибрали для миколаївців саме 6. Вибирали ви, чи все ж таки вибирали ну, ось люди з посольства? Так, обирає. Там це від авторських прав залежить і від як прокатних посвідчень на саме які заходи їх надаються в фільмі. Наші 6, вони отримали можливість подорожувати, інші 3 залишаться в пам'яті тих, хто їх побачив у Києві на відкритті фестивалі у лютому. Вхід? Я розумів, що буде вільний, так? В Миколаєві це ось сталося такою фішкою для любителів кіно, яке не потрапляє в кінотеатри, так? Вхід на такі кінопокази у нас зазвичай вільний. І це не може не радувати. Чи можна зробити з цього фестивалю такий ось, як я вже казав, можливо, щось якийсь типу тренінгу для прокачки англійського? Адже ми знаємо, що, ну, принаймні я, для мене найлегший спосіб вивчити мову – це дивитися фільми цією мовою або слухати музику. Так, я думаю, перше взагалі, що ми зробили, коли, ну, тобто, коли ми вже знали, да, що буде фестиваль, ми пішли на кафедри іноземної мови і так дуже, дуже активно запрошували студентів, тому що, ну, це дійсно класно, фільм, там, півтори години пара, і я думаю, ну, зрозуміло, що краще можна обрати. Можна враховувати, да, як практику, слухати, клас. Так. Тим більше, є українські субтитри, і це велика допомога. Тобто навіть для тих, хто, ну, так би, англійська не дуже прям там супер рівня. Тому що я іноді розумію, коли ти дивишся на не своїй мові, десь там через 10 хвилин ти можеш взагалі втратити нитку. Так, суть. І все. От українські субтитри то допоможуть. Тобто все ж таки, якщо навіть у людини навчальний рівень англійської мови, то їй буде не так складно завдяки цим українським субтитрам. Звичайно. Якщо вміє читати, все нормально. Але насправді англомовні або там франкомовні, німецькомовні, їх дуже багато, і ти поглинаєш атмосферу. По-перше, це реальна історія. Тобто це не вигадано якийсь сценарій. Це вже великий плюс. Так, вони мотивують. Там є історії успіху, там подолання себе, самоосвіта, як активізм. Дуже такі трендові теми, які зараз, ну, мега популярні у суспільстві, і вони актуальні ще й для України. Там є тематика дівчат, ветеранів, які служили в Іраку і в Афганістані, і історія їх становлення після таких армійських синдром в, ну, громадському, ну, на гражданки, як кажуть. Так, зрозуміло. Тобто, да, там багато труднощів, але є хеппі-енд, як завжди в американських фільмах. У всіх фільмах хеппі-енди, так? Ні, ну я без спойлерів. Ну так, можливо, людина якраз, яка не знає, що ось думає, чи буде хеппі-енд чи ні, можливо, якраз для неї це буде вагома ознака, чи йти на цей фестиваль, на це кіно, чи ні. Так що, можливо, якраз Євген підказав, що можна йти. Ну так, вони не будуть нудні точно фільми і точно не будуть такі прям, я не знаю. Ну, якщо фільми у нас субтитрами, це вже окей і навіть підійде для тих, хто все ж таки в нас з навчальним рівнем. А якщо ось потім і перед показом фільму у нас є обговорення, правильно ви сказали? То все ж таки тут, я думаю, буде складніше, якщо після, так? Ну, буде складніше, чи буде, наприклад, якийсь перекладач, ну, якщо людина все ж таки хоче донести якусь свою думку або поставити запитання до організатора і до людини з посольства, а тут, мовляв, є бар'єр. Людина з посольства, вона українка. Ага, так. Мовного бар'єру не буде, тому що обговорювати будуть миколаївці. Так, я не бачу там якихось перепон, насправді. А які ще теми зачіпаються у цих фільмах? Ви казали там саморозвиток, самоосвіта. Також, ну, доволі цікава концепція фільму, про який ви розказали, буде показ першим, коли людина обійшла всі вулиці Нью-Йорка. Це дуже цікаво.
Я найбільше чекаю четвертого нашого фільму, да, який буде в неділю, про тендітні плечі, переосмислення Барбі. Це така тема зараз в Україні, ну, доволі, мені подобається ця хвиля, що вона обговорюється в Україні, про права жінок. І взагалі це фільм дослідження 60 років зміни, як лялька впливала на взагалі уявлення дівчат про себе. І от я прям дуже цікаво. А мається на увазі не тільки так фігура, а взагалі ось... Да, взагалі, що є лялька для дівчат, чому ляльки це для дівчат, а машинки для хлопчиків, чому, як взагалі змінюється, там дуже класне дослідження, як змінювалася лялька, яка довжина ніг в неї була там на, я не знаю, в 50-х роках. Ого, і зараз. Ого, які дослідження. Да, як змінюється обличчя, там, це тобто, так, зростання очей і оці всі речі, там вплив, мабуть, японського аніме, ну, дуже-дуже класне взагалі. Ну, насправді так, дуже багато зміни навіть зараз відбувається, можна побачити там в новинах, що якась там дівчина почала робити собі якусь операцію, щоб бути схожа на якусь ляльку. А для мене, наприклад, завжди було образливо, якщо мені казали, ну, типу, ти гарна, як лялька, я кажу, і що, така ж сама пуста? Ну, тобто, тут таке. Але там є ще фільми про жінок, але не тільки про жінок, насправді. Чоловікам так само буде цікаво. Просто фільми ми, коли анонсували, казали, що це не голівудська Америка. Це Америка, яку не побачиш, якщо там не був, а можна, ви на початку казали, якщо ти не був в Америці, ця Америка прийде до тебе. Тобто це фільм про маленьких американців, про звичайних людей там, або в провінційних містах, або навіть не провінційних, але не типових, як ми собі це уявляємо. І ці теми, вони близькі для України і для будь-якого, ну, країни світу, тому що вони зачіпають людські стосунки. Це перше. І те, що, я думаю, буде сприйнято на ура Миколаїв. Відображення реальності ніколи не може пройти повз. Реальність, реальна історія, тобто не сценарій, тобто повна реальність, поглинена в саму реальність, яка... Документальне кіно, як воно є, як воно має бути. Так. А де і коли будуть відбуватися покази, і що потрібно для того, щоб потрапити на них? Найкраще, що можна зробити, це просто прийти. Покази починаються від завтра, тобто в четвер, перший показ, 11 квітня до 16 кожного дня. В будні дні, тобто четвер, п'ятниця, понеділок, вівторок, ми починаємо о 6, у вихідні, суботу, неділю починаємо о 5. І все, да, найкраще буде для нас і для тих, хто і для відвідувачів. Просто. Де саме відбудуться покази? В муніципальна виставкова зала, тобто вхід з вулиці Соборної, там, де всі Нікольська 54. Да. Є ще бонуси. Ми розіграємо для глядачів термокружки з логотипом фестивалю. Тобто, якщо яким чином? Всі, хто прийдуть на показ, отримують такі номерки, і ми будемо розігрувати кожен раз, кожен день після кожного показу. Тобто кожен раз комусь пощастить. Це така мотивація дочекатися до завершення так, і до обговорення, так, правильно? Так, до підтримки. Після фільму хтось піде на каву з власною кружкою. Клас. Це ще й еко. Да, тому що останні фільми будемо говорити про проблеми взагалі екології, про те, що відбувається в світі, те, чого ми не бачимо, а воно ось тут поряд. То треба задумуватись, да, і про... Да, і там, чому в цьому фільмі ще цікаво, всі герої є підлітками. Тобто майбутнє покоління, і вони в домашніх умовах, там, на колінки, хто де, розробляють якісь винаходи, які допомагають, ну, очистити і берегти нашу планету. І це ще мотивуюче для поколінь, які є старшими, щоб брати з них приклад. Ну, воно ж насправді таке є, що діти частіше навчають дорослих, і, саме паче, тому... сучасні діти, так. Так. І все розпочинається і з дітей. Тому, я думаю, це буде цікавий фільм, і фільми взагалі не тільки один. Так. І наостанок розкажіть, будь ласка, взагалі ідею цього фестивалю. Ми вже казали так, що проблеми, які зображені у цих фільмах, незважаючи на те, що фільми повністю американські, вони присутні, ці проблеми, і в українському суспільстві, і в миколаївському, зокрема. Так? А взагалі мета фестивалю – показати, що мистецтво, воно об'єднує навколо себе проблеми, які для людей, незважаючи на країни,
Мені здається, що ти вже відповів на своє запитання. Ну так, я хочу почути це від гостей, так. Я можу додати, що слоган фестивалю «Незалежність», «Незалежне кіно для незалежних людей». І незалежне в тому плані, що це як фільм, як продакшн, не залежить від там, дистриб'ютерів, якихось комерційних обставин, там, мережі в кінотеатру. Тобто вони знімаються, є такий жанр «Незалежне кіно», або якщо там називають фестивальне, артхаусне кіно, на будь-які, ну, як правило, вони знімаються на суспільні якісь значущі теми, незалежно від комерційної або маркетингу якоїсь складової в цьому плані. Тобто від реклами, від грошей незалежно. І зазвичай такі фільми не показують в кінотеатрах, ну, принаймні в Україні. Ну, це фестивальне, 100% фестивальне кіно. В прокаті їх немає і навіть не буде. Це лише можливість побачити на якихось фестивальних окремих подіях. І в інтернеті, наскільки я розумію, також знайти такі фільми. Також немає. Тому воно і будемо захищати авторські права і ніякого піратства. Да, насправді, да. Тобто те, що той рівень, на якому працює американське посольство в плані захисту прав, це дуже високий. Якщо українські фільми, ай, десь там можна знайти шматки в Ютубі, то... Історія, так? Так, я, до речі, так не роблю. Правильно, так. Тут їх немає, да, і буде дуже класно подивитися їх там саме тут. І в гарній компанії. Це теж набагато ж краще, да, дивитися фільми, коли нас згодом. Да, багато, а не просто десь, да, сидячи на кухні. Дякуємо, що завітали, дякуємо, що привозите по-справжньому якісне кіно в Миколаїв, показуєте, що кіно це не тільки месники, так, марвеловські, чи ну, щось тому подібне. Люблю, ну, я не кажу, що це погано, але просто кіно, воно може бути трошки іншим. І дякую, що робите ось такі от фестивалі і заходи, показуєте мистецтво миколаївське. Дякую за запрошення, чекаємо вас. Так, я думаю, це одна можливість, одна з можливостей, насправді, розширити трішечки свій світогляд, і це чудово.